У цьогорічному літньому кубку з міні-футболу взяли участь 60 команд з Миколаєва. Результати запеклої боротьби та нагородження кращих серед кращих бачила наша знімальна група. Традиційний чемпіонат з міні-футболу серед миколаївських команд цьогоріч став наймасштабнішим та одним з найяскравіших з дня його започаткування. Бажаючих вибороти Кубок міста зареєструвалося стільки, що організаторам довелось розділити учасників на 7 груп за рівнем майстерності. Матчі вражали своєю масовістю, запеклою боротьбою та жагою гравців до перемоги. Були у нас 7 груп. Розподілялись команди по рівню спортивного майстерства, згідно рейтингу предыдущих чемпіонатів. Понятно, вновь прибувши команди, у нас стало команд більше, ніж в прошлом році, більше 60. В тому році було 50 команд, зараз вже більше 60. Появилось багато нових команд. Ребята прийшли з дворового футболу, або організувалися, може бути, вийшли з дитячих футбольних шкіл, різні. В літньому кубку з міні-футболу, або як його ще називають, футзалу, взяли участь не тільки цивільні, а й бійці миколаївських військових частин. Новачки та загартовані гравці, незважаючи на назву міні, продемонстрували високий рівень. Приємно, що у нас от майські воєнні грають, національна гвардія Вікторія грає, команда «Десант», теж 79-я бригада, з якою ми дуже тісно співпрацюємо. Вони допомагають нам, ми допомагаємо їм не тільки футболом і організацією соревновань, але й моральною підтримкою. Нагороди отримали не тільки кращі команди, переможці у своїй групі, а й кращі гравці – форвард, голкіпер, футболіст, який забив найшвидший гол. Олександр Гордієнко, Катерина Лисюк, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини.